Вітаю, пані та панове, з вами Український дух пригод, та ми знову поїхали в Норвегію в пошуках найкращих крафтових напоїв. Йо! Аврора Spirit Distillery, а саме так називається ця гуральня, вмістилася серед гір місцевості Лінген, майже на кордоні з Фінляндією. Ця дистилярня була створена лікарем з міста Трумсю та його дружиною, які, заручившись допомогою одного шотландця, вирішили робити віскі світового рівня в себе на батьківщині. Команді вдалося залучити державу до свого проєкту, обставивши підприємство як своєрідну інновацію та розвиток, за що компанія отримала гарний грант від Норвезького центру інновацій. Взагалі все, що робить дистилерія, так чи інакше пов'язано із скандинавською міфологією та вікінськими часами. Назва дистилерії асоціюється із їх торговою маркою Bifrost. В міфології Bifrostом називали міст, що поєднував світ богів Асгард із світом смертних Мідгардом. Є теорія, що Bifrost по суті був північним сяйвом, а Аврора Бореаліс грецькою саме означає північне сяйво, тому й маємо Аврора Spirit Distillery із торговою маркою Bifrost. Власне кажучи, хоча і головна мета компанії робити віскі, вони все ж мали почати із трохи іншого, а саме із традиційного норвезького аківіту, ароматного дистиляту на основі кмину та всесучного джину. На, звісно, в першу чергу зацікавили віскі, яких наразі вони встигли випустити три види – Ніфельхайм, Нідавелір та Муспельхайм по назвах трьох з дев'яти світів в віруваннях вікінгів. Доволі ретельно ознайомившись із, так би мовити, портфоліо компанії, ми нарешті були допущені в святу святих – кімнати ферментації та дистиляції. Звісно, парочку солідних ферментаційних танків на десятки тисяч літрів вражали, але, враховуючи розмах присутності на ринку, щось тут не збігалося. І підозри виявилися немарними. Річ у тому, що на території дистилярні проводяться тільки експериментальні ферментації в рамках отих самих інновацій. А от ферментації для їх загальних віскі проходять на пивному заводі МАК, що розташований в рідному місті власників дистилярні Трумсю. Наша провідниця Ін'ярд із гордістю повідала нам, що кожна ферментація так званого пива для віскі триває щонайменше 6 днів. Насправді це дуже нетипово для виробництва віскі, адже стандартна ферментація в Шотландії не перевищує 2 діб. А от в величезних танках, що займають ключове місце в залі, знаходяться так звані експериментальні бродіння. Найцікавішою з них є ферментація, що триває вже майже півроку. В цій же кімнаті можна побачити доволі скромну розливну лінію, а також танки на 2 поверхах із десятками тисяч літрів готових джину, горілки та аквіту. Оглянувши цю кімнату, ми перейшли в перегінний зал. Як бачите, сталево-мідний красень німецького виробництва, з якого народжуються шедеври Aurora Spirit, є апаратом гібридного типу. Зліва ми бачимо класичний перегінний апарат, як то кажуть професіонали, алембік шаранського типу, хоча й дуже сучасний. Чан знизу приймає до 1200 літрів сировини, яка підігрівається так званою водяною сорочкою знизу та боків. Друга частина апарату – це середнього розміру колона на 12 перфорованих пластин із копачками. Випаровування алкоголю зліва можуть йти одразу на конденсатор, а можуть перед тим проходити через всі 12 пластин, затримуючись ненадовго на кожній з них, що практично дорівнює 12 додатковим перегонкам в звичайному апараті. Система ця може гнучко налаштовуватися під певні потреби. Наприклад, при дистиляції віскі перший апарат, алембік, використовується для отримання первака, а з колони справа використовуються лише 2 верхні пластини, що імітує класичну шотландську технологію подвійної або, можливо, потрійної, тут же можна посперечатися, що ближче, перегонки. В іншому випадку, коли треба зробити горілку заводського типу, розчинено водою до 20% спирт проганяють через всі 12 пластин двічі, що приблизно дорівнює 24 звичайним дистиляціям. Варто сказати, що джин та аквіт також робляться зі спирту. Із 1200 літрів пива на вході за 10-12 годин дистилярня отримує близько 110 літрів готового нью-мейк віскі, який одразу ж відправляється в бочки. Невеличка прогулянка узбережжям та старовинними сходами. Сам бункер виглядає на диво буденно. Діжки від 50 до 400 літрів в цьому пічному льоху містять в собі здебільшого кминовий аквіт.
Це переважно іспанські хересні бочки, але є парочку французьких та американських, теж чимало. Покінчивши з оглядом бункеру, ми виходимо на маленьке, але доволі зле норвезьке сонечко та крокуємо далі до іншого складу, що вразив нас значно більше. Захопила нас не стільки архітектура споруди, скільки сотні діжок всередині та неймовірний солодкувато-квітковий та ледь грибковий аромат. Така чудова атмосфера досягається завдяки точному контролю вологості та, звісно, хересним діжкам, в яких і відбувається витримка віскі. А ось три діжки, які я мусив засняти окремо, адже вони зроблені з українського дубу. Напроти українських діжок побачили вражаючу конструкцію – справжня португальська система витримки Солера із повним набором оригінальних вживаних бочок. Запах з однієї з цих діжок і насправді був дивовижний. Нарешті, завершивши коло, опиняємося перед грубою барною стійкою та трьома бочками із нашим фінальним призом – дегустаційним набором з трьох віскі. Всі три діжки ніколи не побачать офіційного випуску. Перша – екс-аківіт віскі – це віскі, витримане в діжці з-під аківіту. На диво, кмин чи якісь непритаманні віскі смаку в ньому зовсім не відчувається. Він вийшов збалансований, можливо, трішечки з гірчинкою, але в цілому дуже смачний віскі шотландського типу із хересним присмаком. Другий – The Bastard – Байстрюк – вразив найбільш. Це суміш всіх трьох випусків віскі, що вже сталося. Як сказала Ін'яр, це віскі для тих, хто не дуже любить віскі. Мені він нагадав про вірменські коньяки Арарат Ахтамар. Та ж сама купа свіжого запашного ізюму, що повною жменею було набито до рота. Але димність вже згаданого віскі Муспельхайм та зернова перечність все ж видавала в напої віскі. Ну і третій – доля Одіна. Всі рештки від розливу чи переливу чи інших маніпуляцій із віскі зливають в цю 50-літрову бочку. Результат насправді приголомшуючий, адже в цьому міцнючому та складному напої можна знайти відголоски десятків різних віскі. Із сумом залишаємо прохолодний темний Ланхюс та йдемо в бар. Частують лікерами з аквіту та спецій, присвяченим старовинним скандинавським святам жертвоприношенням, що називається блюд. Літній блюд є легким та флоральним, а різдвяний – юлеблюд. Нагадує про класичні німецькі різдвяні спеції. На цьому прощаємося із гостинною Ін'яр та гостинною дистилерією Аврора Спіріт. Будьмо!